Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про евакуацію тварин з прифронтових територій дніпровськими волонтерами. В гостях нашої студії – координатор Центру допомоги тваринам Сергій Луденський, волонтерка Центру допомоги тваринам Влада Кирилішина та Діана Нахутіна, волонтерка Центру допомоги тваринам. Вітаю вас. Добрий день. Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, коли і як ви почали займатися такою відповідальною місією евакуацією тварин саме з прифронтових територій? Саме центр, наш центр допомоги тваринам був створений ще у минулому році у березні. Передумовами цього було велика кількість переселенців, які виїжджали за своїми домашніми тваринами, і в той же час до нас надходила гуманітарна допомога, в тому числі корм для тварин. Ми зрозуміли, що треба розподілити, передати цим людям, оскільки вони в першу чергу озадачені своїми побутовими потребами. І щоб тварини не страждали, ми допомагали цей корм передати їм власне в руки. Паралельно розуміли питання, проблему таку, що тварин полишають у прифронтових територіях, зонах ведення бойових дій. Так, ми тут не брались на себе засуджувати цих людей, ми просто взяли на себе задачу, аби цих тварин забирати або у нові сім'ї, або до власників, які вже, скажімо так, обжилися. Так почались процеси евакуації. Спочатку вони в нас здійснювались силами відділу евакуації координаційного штабу волонтерів Дніпра, які їхали забирати людей, і ми просили забирати разом з ними і тварин, які були. Пам'ятаю, що перша моя поїздка була у Харків, там три цуценя було. І після цього ми вийшли вже на такий темп, що зараз ми майже кожного тижня виїжджаємо ближче до зони ведення бойових дій і забираємо там пухнастиків у нові сім'ї. Вже склалось так, що притулки у нашому місті забиті, але все одно наша кінцева мета – це аби тварини потрапляли у нові сім'ї, саме не у притулки. Зараз ми вже займаємось пошуком людей по території всієї України і рухаємось на захід. Далі будемо вже в Європу намагатись їх переправляти. Тобто наразі таким чином, що кожен тиждень ми намагаємось забрати якусь кількість тварин і передати їх у кінцевою метою нові сім'ї. На яких напрямках встигли побувати за цей рік? Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська область. Зараз здебільшого це Донецька і Запорізька область, там ситуація складніша. Тобто, чим складніша ситуація на фронті на цьому напрямі, тим більше проблем у людей, і з цього витікає, що більше проблем у тварин. Звісно. Пані Влада, розкажіть, скільки тваринок вже вдалося врятувати? На даний момент у нас вже підраховано тільки 324 тварини, але їх набагато більше, оскільки з самого початку ми навіть не думали рахувати. Ми просто вивозили їх і прилаштовували їх або у сім'ї, або в притулки. На самому ділі їх набагато більше. І, як вже зазначив Сергій, ми будемо працювати над тим, щоб в подальшому вивозити ще більше, чим зараз ми це робимо. І вони, скоріш за все, багато з них будуть переправлятися за кордон. Так. Але ж це, певно, якось важко. Технічні моменти. Це має бути машина, це мають бути переноски, ваше спорядження, захисне якась амуніція, має бути бронежилет, каски. Як це виглядає на практиці? Так, звісно, ми зараз працюємо над цим, ми шукаємо, багато у нас є вже декілька партнерів, ми ще в пошуках, і це все враховано, так. Про спорядження я тоді відповім. Автомобілі наразі – це особисті автомобілі, мої, друзів. Ще нам допомагає молодіжний центр Дніпра. Тут ще є розуміння того, що після кожної евакуації автомобіль не тільки ззовні брудний, він і в салоні брудний і так далі. З цього виходить там деякі ускладнення, що потім не всі друзі хочуть давати автомобіль на наступну поїздку. З обладунків це зрозуміло, що шолом, бронежилет, в ідеалі рації, в принципі, оце такий стандартний набор. І там ще стосується, що відлову – це петля, повідки, нашийники, переноски, корм, заспокійливе, і все, в принципі.
Пані Діано, скільки людей працює у вашій команді над цією такою важливою місією, роботою, можна сказати, да, порятунком тварин? Саме зараз у команді в нас 12 людей, всі займаються різними напрямами. Безпосередньо евакуацією займаються в нас хлопці, тому що, як каже наш очільник Сергій, дівчата, я вас не візьму, а ми просимося. Він каже, я вас не візьму, вам ще народжувати. Така у нас такий жарт внутрішній. От, насправді, але проривалися дівчата. На більш такі легкі напрямки, там Часів Яр, Бахмут, звісно, ні. Займаємося різними напрямками, займаємося і медійною діяльністю, водимо соцмережі, координуємо питання евакуації, цим безпосередньо займається влада. І взагалі я би хотіла сказати, що наша команда – це не 12 людей, а усі небайдужі люди, які допомагають, які донатять, допомагають кормом. Нам багато приносять просто так корм з перших днів, якісь ці люди, які відгукуються, коли в нас немає машини, аби поїхати на прифронтові території. Ті люди, які допомагають там, бо є волонтери, які у нас є різні проекти, там годівнички, які допомагають наповнювати ці годівнички, підкормлювати тварин. І ну, справді це, мабуть, вся Україна і навіть за кордон, тому що донатять і допомагають і переживають навіть за кордону. І туди тваринок також вже от починаємо потихеньку переправляти. Ви якось плануєте, як ви дізнаєте, що в певному районі, в певному місці, населеному пункті потрібно вам приїздити і евакуювати? Це вам телефонують, чи як зв'язок, чи який ви план складаєте саме роботи своєї? Розкажи про заявки. Так, нам люди, багато людей, вони виходять на наші соцмережі, у нас там є форма, яку вони можуть заповнювати, і ми її перевіряємо, і, звісно, у нас є така табличка, вона з'явилась тільки нещодавно, але дуже зручна. Ми по ній дивимося, де більша потреба, тобто ми вивозимо взагалі всіх, але намагаємося за одну евакуацію вивезти якомога більше тварин. От, і або ж можна просто зателефонувати мені на мій номер, і я запишу цю заявку, і ми так. Можна я додам? У нас насправді, так як ми волонтери, ми люди такі чутливі, і так як, на жаль, повномасштабна війна, вторгнення, воно по всій країні, і в кожного з нас насправді вже є ті, хто постраждав, чи знаходиться в окупації, чи був в окупації. Тому до нас просто звертаються знайомі, небайдужі до кожного з нас, найбільше до Сергія, звісно, тому що він, ну, якби, веде таку медійну діяльність, що ми цим займаємось особисто. Звертаються і знайомі, і незнайомі до кожного з нас і пишуть, а можете допомогти тим чи іншим способом, і ми намагаємося кожному допомогти. Сергію, чи берете ви особисту участь саме в евакуації та перебуваєте на прифронтових територіях? Можете розповісти про загальну картинку, ситуацію, яку бачили? Ну, в центрі безпосередньо всі поїздки я і координую, оскільки беру відповідальність і за людей, які зі мною їдуть, і за тварин, яких ми повинні саме звідти вивезти. Команда, в принципі, в нас там устаткована евакуаційною групою, іноді вона змінюється, але в цілому це одні й ті самі люди, які, як мінімум, знають, проходили тренінги з домедичної підготовки, знають, як діяти при таких обставинах і розуміються, як відловлювати тварин. В цілому картина, я думаю, так, у нас багато хто бачить із українців, що там виходить. Це здебільшого зруйновані росіянами міста, це зони, в яких люди перебувають у розпачі, які не виїхали, більшість виїхала. Ну, десь більшість виїхала, десь тішить себе надіями, що все буде добре. І є така ще там проблема, що відсутність зв'язку. Попереднє питання було про звідки поступають так заявки, якщо там території там з Запорізької області, де окупований Херсонщини, у людини ще є змога зайти там заповнити цю заявку, то, наприклад, у Донецькій області там взагалі зв'язку немає. І тому ми, коли забираємо в одній евакуаційній поїздці тварин, і в нас не вистачає місця вже, то ми просто там запам'ятовуємо собі, фотографуємо тварин, які залишаються, і наступного разу туди приїжджаємо. Причому вже там пару разів було таке, що ми не встигли. Ми приїжджали вже наступного разу і не могли або знайти тварину, або з нею щось сталося. Ситуація в цілому така, але ми всі робимо наразі те, що маємо робити, і маємо надію, що найближчим часом все це зміниться, і лінія фронту буде повернута до адміністративних границь нашої країни. Я хочу також додати,
щодо евакуації, то це навіть не завжди заявка, а от хлопці привозять тварин, яких просто підібрали дорогою. І от нещодавно була історія про Алабаю, який йшов за військовими, і його також от зараз намагаємося вивезти. І тварини в різному стані прибувають до нас. Є і поранені, є без очей, є з перебитими лапками. І це не тільки собаки та коти, і там Сергій детальніше вже розкаже, це різні тварини. І яке щастя, що наразі маємо таку змогу, і така ситуація в країні, що маємо змогу допомагати їм. Звісно. Пані Владу, розкажіть, що саме в дівчачій відповідальності входить в цій роботі? Саме в евакуації. Так, так. Пошук взагалі дому для тваринок або ж притулку. Угу. Притулки ми відправляємо туди тварин саме на притримку, тому що ми розуміємо, що зараз притулки дуже переповнені, і залишати просто кидати там тварин не можна. Тому саме в притулках вони на притримці, а там вже пошук дому. Це пошук дому по всій Україні, не тільки в місті Дніпро. Ні, ось ми вже декілька разів везли після евакуації тварин в Одесу, в Миколаїв. Також думаємо працювати вже на інші міста. Так, вже знайшли там декілька знайомих, які нам з цим допоможуть. Це все, в принципі. Або ж саме жіноче в Центрі допомоги тваринам – це також ведення соцмереж. У нас є Інстаграм, Твіттер, Фейсбук, там дуже багато праці, тому що це все потрібно висвітлювати, щоб люди взагалі знали про цю проблему, про те, що треба прилаштовувати також животних, щоб вони забирали їх. Так. Що стосується моїх обов'язків та інших дівчат, хочу додати, що ми щодо евакуації, хлопці їздять на вихідних, але це здається, що так рідко чи може так просто, лише на вихідних. Але увесь тиждень це велика робота по підготовці, по збору корму, бо його дуже не вистачає, по збору заявок, по розумінню з минулої поїздки, куди прилаштувати тварин, який в них стан. Бувають різні люди, які кажуть, візьмемо, а потім не беруть. Така ситуація була вже не раз. І тому це перше, це така велика підготовка. А взагалі я займаюся тим, що я, можна сказати, курую, контролює проєкти. В нас є різні проєкти, тому що ми розуміємо, що треба казати про себе, треба, щоб нас бачили, щоб нам допомагали і щоб ми своїм прикладом надихали інших людей і так були трошки заразні допомоги тваринам. У нас є проєкт «Нагодуй тваринку». Ми намагаємося, зараз спілкуємося, у нас вже є 9 партнерів по місту, це кав'ярні та салони краси. Ми там розміщуємо такі маленькі пакетики з кормом, вони абсолютно безкоштовні, можна прийти, взяти, відсканувати QR-код, почитати про нас, задонатити і підгодувати якусь тваринку десь на вулиці, тому що у Дніпрі проблема безпритульних тварин також не існує. Ця акція у нас з'явилася після Всесвітнього дня безпритульних тварин. Ми біля парку Шевченка, біля колон провели таку акцію, де усіх людей закликали допомагати тваринам усюди. І у більш-менш мирних містах, і у окупованих, деокупованих, прифронтових територіях. От. І є в нас класний проєкт, трошки хочу про нього розказати, якщо є час. Це годівнички. Годівнички зооцентру. Це такий великий проєкт, який почався, коли ми ще не мали такої великої фізичної змоги евакуювати тварин, але розуміння, що їм там дуже погано, і їм треба корм, тому що Сергій почав їздити з гуманітарною місією до людей першочергово і трошки збирати тварин, і бачив цих захудалих зневоднених, голодних тварин, і було розуміння, що треба щось з цим робити. І тому була така змога зробити годівнички, якщо треба, далі Сергій розкаже, яка сама техніка їх, але їх вже, скільки в нас є вже? 24, здається, щось там. 24. Так, так. Були знищені і прильотами, і погодою, і людьми. Але вони є, ми їх підсипаємо, ми про них не забуваємо. Багато волонтерів їздять, і небайдужих людей. І це дуже круто, що є така змога і хоч так підтримувати тварин, тому що щодня там перебувати, на жаль, ми не можемо підтримувати їх. Не секрет, що покинуті так тваринки, вони їм не вистачає догляду, уваги, і вони часто стають скаженілими навіть в таких ситуаціях, коли голод, і
обстріли постійні, їхній емоційний стан теж. Сергію, з якими викликами ви зустрічались там? Чи складно це саме на прифронтових територіях? Ну, в першу чергу, як я і казав, відсутність зв'язку може порушити весь маршрутний лист, який був запланований, тому що ми там прописуємо локацію на офлайновій мапі, контакт, якщо є, або якщо нема людини, то прив'язку до місцевості, наприклад, там за червоним забором наліво там знайти, не знаю, полупідвальне приміщення чи щось таке. Коли є зв'язок, набагато краще, ми просимо місцевих, аби вони притримали цю собаку, і потім, наприклад, собаку, швидко її забираємо. Якщо зв'язку нема і нам треба за нею бігати, оце вже процес ускладнює. Наприклад, останнього разу собака вибігла на мінне поле, і було зрозуміло, що нам точно за нею не треба вже бігти, і ми її там всілякими способами заманювали назад. Перше, це відсутність зв'язку, як я сказав. По-друге, ну, звісно, що самою собою обстріли, на які треба реагувати, треба розуміти, що свистить, як. Звідки летить і куди так, тікати. Завжди знаходитись поруч, якщо це можливо, з якимось мінімальним укриттям. Ну і самі собаки, як ви кажете, вони перепугані, часто не йдуть на зустріч, і є така ситуація, в тебе вибір, що тобі треба її вмовити, там, наприклад, кормом, щоб вона підійшла ближче і накинути їй петлю, і ти в цей час знаходишся під обстрілом і розумієш, що може бути так, що ми із однієї собаки взагалі ніхто з цього міста команду, вже так не вийде. І ну, тому тут безпекові умови треба, наскільки можливо, за цих обставинах їх ну, виконувати. І ще із особливостей я побачив, що є люди, які взагалі не розуміють, яка ситуація склалась навколо. Одна з останніх поїздок Калинівка ближче до Бахмуту, була така жінка, яка дуже переймалась, що ми забираємо котів, а не собак. Просто так вийшло, що на вулиці були лише одні коти. А я кажу, будете евакуйовуватись чи ні? Вона каже, так там же ж далеко всі. Я кажу, на той час Бахмут був вже, пройшли там центр міста. А вона мені каже, не може такого бути, бо вони ще за 15 кілометрів стоять. Я говорю, так це інформація станом на 5 місяців по тому. І вона так, така здивована була, але потім вона виїхала. І ще вийшло, що я знімав TikTok, і вона потрапила на це відео. Її знайшла сусідка через TikTok. Каже, що ми йому шукаємо. Так. І через TikTok ми знайшли вже трьох людей і декілька собак. Люди бачили і кажуть, це моя собака, можете вивезти. І отак от двох собак точно ми знайшли. Просто люди шукали, мабуть, по локації і звісно, знайшли своїх собак. І ми потім бігли по вулицях, шукали цих собак. Це дуже круто, це так, ну, справді. І відповідальність соцмереж так, на ваших плечах, так, але вона дійсно дає гарні результати. Ми можемо побачити на екрані зараз кілька моментів з ваших поїздок, роботи. Будь ласка, виведіть нам на екран. Сергію, прокоментуйте, де це? Так, це Херсонщина. Я пам'ятаю тільки там, де окупація Херсонщини була у листопаді. Місто було звільнене 17 листопада. А трохи раніше перші селища Архангельське, Високопілля. І це ми їхали, у нас була місія з хлібом, ми їздили для людей, тому що в них не було інфраструктури, про виробників хліба взагалі там нічого казати. І видно, спочатку, як боїться, так, але підходить. Але все одно ми завжди брали корм з собою, це ж такі переправи. Це, до речі, була перша поїздка на Херсонщину, і нам мапу малював військовий отак через пейнт, як проїхати. Ми там, навігатор веде по мостах, жодного цілого моста немає, і ми об'їжджали, там насипом зробили ці. І оце, до речі, собака, що видно по ній було, її навіть не стригли дуже довго. І оце ми, ну, вони дуже голодні були. Звісно. І якраз тоді і з'явилась думка, що треба робити так, щоб там були якісь годівнички, ми передавали місцевим корм, аби угу, вони час від часу його туди підсипали. І, як ви казали раніше, про проблеми, тут взагалі не було зв'язку, і навіть у нас не було можливості уточнювати маршрут. Було тільки розуміння, що не можна з'їжджати з дороги, бо точно там буде якась мінна загорожа. Ну, до речі, так, наразі там вже проведене світло, комунікації завдяки європейським партнерам, там здебільшого дахи для людей вставлені, вікна або забиті, або замінені. Оті машини побиті здебільшого росіян, їх вже прибрали.
і ну, життя повертається. Там життя повертається. Вже щасливі врятовані тваринки. Так, а це з Оріхова. Ми забирали. Теж там така історія була, що чоловік дуже добрий і забрав всіх тварин собі, і в нього там в будівлі було щось більше 20 котів і 5 собак. І йому снаряд влучив саме в його будівлю. Єдине, що він був у підвалі. Не знаю, там буде тут фотка чи ні. Ми ще забрали цих цуциків, і на фоні цієї будівлі там є фото. І в нас була можливість, в нас притулок був який з Одеси, Влада, чи хто, Кошкін дом. Так. Вони так кажуть, що ми заберемо близько 20 котів, і ми змогли вивільнити трошки цього чоловіка. І, до речі, його теж донька побачила у тіктоці і каже, все, я бачу, що батько живий, все добре. Це дуже чудово. Так. Ви ще хотіли, знаю, анонсувати якийсь важливий захід, буквально хвилиночку, бо час так, обмежений, так. На жаль. Сьогодні у нас у Pizza First Wave буде благодійний стендап. Ми дуже запрошуємо всіх бажаючих о 18-й годині за донат, який піде на паливо та на переноски, на евакуацію тварин, долучитися, гарно провести вечір п'ятниці та допомогти тваринам. Супер. Дякую вам, дякую за те, що прийшли, завітали, і дякую, що так допомагаєте в такій важливій справі зараз. Дякую. Дякую вам за запрошення. Нагадую, ми сьогодні говорили про евакуацію тварин з прифронтових територій дніпровськими волонтерами. Гостями нашої студії були координатор Центру допомоги тваринам Сергій Лоденський, волонтерка Центру допомоги тваринам Влада Кирилішина та волонтерка Центру допомоги тваринам Діана Нахутіна. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».